Миколаївські правоохоронці припинили сходку кримінальних авторитетів. Спецоперацію провели у Вознесенську під час так званої сходки смотрящих, які тероризували місцевих підприємців. Докладніше в матеріалі наших журналістів. Інформацію про зібрання кримінальних авторитетів правоохоронці отримали 19 травня. Сходку припинили оперативники карного розшуку за силової підтримки підрозділу КОРД. Дев'ятеро осіб, серед яких так звані смотрящі за Вознесенським районом та Миколаївською області, а також інші кримінальні елементи прибули до міста Вознесенська, де у місцевому кафе вчинили сходку. Щоб визначити кордони повноважень у питаннях тероризування підприємців і фермерів району, задля змушування сплати данини. Затримані раніше вже були помічені у вимаганні коштів із підприємців та у виконанні різних злочинів на замовлення. Займались вони, каже Сергій Шехет, і вибиванням неіснуючих боргів. Кілька з тих осіб раніше вже притягувались до кримінальної відповідальності. За результатами проведення спецоперації, поліцейські вилучили зброю та набої. Наразі діям вказаних громадян надається юридична оцінка та збираються матеріали стосовно їхньої причетності до поширення злочинного впливу, організації та сприяння у проведенні злочинних зібрань. Серед затриманих так звані «смотрящі» за Вознесенським та Миколаївською областю та інші представники кримінального світу. Наталія Якобсон для МСН.